Зійшов сніг, зійшов асфальт. На жаль, такі реалії в Ужгороді. Чи не на кожній дорозі після сходження ожеледиці утворилися ями. Постраждала і вулиця Собранецька, на якій, варто зазначити, тільки нещодавно закінчився капітальний ремонт. Ремонтні роботи на Собранецькій в Ужгороді тривали чи не всю осінь. Містянам обіцяли нову якісну дорогу, як то кажуть, на роки. Складові для асфальту везли буцімто аж із Житомира. Однак навіть житомирський асфальт не витримав закарпатської зими. Стан взагалі ніякий. Проїхати, коротше, на дорозі не заснеш. Кошти затрачуються, а якості немає ніякої. Тому я як водій, який їжджу по цій дорозі, мені здається, що потрібно більше контролювати про це, як кладеться це покриття і дотримуватися всіх технічних вимог. Ще під час ремонту ужгородці бідкалися, роблять довго. І що ще ставило під сумнів професійність робіт, працівників не лякав ані дощ, ані мороз. Директор КШЕБу каже, ремонтом на Собранецькій не займалися. Однак зазначає, швидше за все дорогу таки попсувала люта зима. По вулиці Собранецькій. Це не наше підприємство робило. Ну, ви як конкретно, що можете сказати, чому ось так? Ну, я думаю, що от іменно ця циклічність, різкий перепад температур, що таке циклічність? Тому що на протязі доби температура може декілька разів, 7-5 разів мінятися температурний режим. Зазначає, підприємство, що займалося ремонтом, недоліки усуне. Однак розбиті вщен дороги і на вулиці 8 березня, Легоцького, Саньковецький та, що тут казати, по усьому місту. Ліквідовувати ями комунальники вже розпочали. Кажуть, цього разу працюють зі спеціальним морозостійким асфальтом. Рішується питання, щоб ці всі об'єкти включити в капітальний ремонт на 2017 рік. Ми зараз почали вже робити. Ми закупили через Прозоро холодний таку марку асфальтобетону, тип холодний асфальт, він називається. Дозволяється ним працювати від мінус 15 градусів і вище. Народний депутат, ужгородець Юрій Чижмар каже, справою Собранецької повинні зайнятися правоохоронці, а от меру слід переглянути послідовність виконання ремонтних робіт на дорогах. Має правоохоронна система передивитися, тому що, вибачте, не може бути такого, що дорога не витримала півроку і ніхто не поніс відповідальності. В першу чергу ремонтуються взагалі розв'язки, мости. Тому що вони створюють трафік, вони створюють пробки, затори створюють. А, на жаль, туди не було вкладено грошей. Те, що показує сьогоднішня ситуація на дорогах, навіть Шандоропетів, вулиця, яка вже 3 роки, скажімо, не відремонтована, а вона серйозною транспортною розв'язкою міста Ужгороді є, її так і не відремонтували. Однак, де тепер гарантія, що після того, як на капремонт витратили шалені кошти, дороги все-таки відновлять?